12-та година у таборі триває військово-патріотичний вишкіл «Ветерани патріотам». Це Олександр Янихбаш із села Керменчик Великоновосілківського району, що на Донеччині. У цей табір приїжджає другий рік поспіль. Автомат, розгрузка. Навчили багато чому. До цього я вмів лише розбирати автомат. От ми навчили ліву ногу вперед, на коліна, цілимося. Військово-патріотичний вишкіл «Ветерани патріотам» проводить його засновник Роман Мельник, позивний «Мамонт», учасник бойових дій на сході України. Я їх навчаю розбиратися зі зброєю, тобто вивчити приблизно ТТХ. Значить, крім того, навчаю їх там правильно прицілюватись, рухатись, ну як правильно виживати в умовах війни. Всі одиниці, схожі на зброю, які тут є, це є макети масогабаритні ММГ. Частина їх мої особисті, ми їх придбали для проведення вишколів ветерани патріотам. Частина зброї я погодив з нашим керівництвом і взяв їх у коледжі. Тернопільський професійний коледж підсиленої військової та фізичної підготовкою. Це Наталія Колодій, інструктор із тактичної медицини, колишній парамедик української добровольчої армії. Вона навчає дівчат, як накладати травмованим джгути та марливі пов'язки. Ми робимо на цьому місці. Пов'язки мають бути акуратні. Якщо пов'язки акуратні, вони будуть краще триматись, вони будуть виконувати свою роль зупинки кровотечі. Це важливо знати всім, не тільки молодим людям, тому що насправді, коли трапляються якісь несподіванки, то в першу чергу з тими потерпілими, критичними поруч опиняються звичайні перехожі. І кожен має вміти надати допомогу для того, щоб дочекатись приїзду професійних медиків. Аліна Хараман із селища Велика Новосілка Донецької області вчиться накладати джгут. Щоб накласти джгут на ногу, потрібно накласти його трішки вище, на 10 см від рани, потім затягнути його таким чином і закрутити цю паличку, щоб вона була дуже туга. В нас вийшло один раз за 15 секунд, а загалом за 20-30 секунд ми накладали. Дівчата, увага, в нас ворог з того боку. Привезла дітей у табір Ольга Аніконова, вчитель із Донеччини. Каже, на цей відпочинок обирала дітей, які за соціальним статусом найбільше потребують допомоги. З того самого дитячого будинку, там обирали адміністрація самого дитячого будинку, вони обирали. У нас на місцевості обирали таким чином, щоб багатодітні сім'ї, сім'ї малозабезпечені. Допомагають насправді дуже багато людей, матеріально допомагають, допомагають майстер-класами, проведенням майстер-класів, допомагають військово-патріотичним вишколом, знижками на деякі речі. Основні путівки, тобто харчування і проживання, нам дає Тернопільська обласна адміністрація, відділ сім'ї та молоді, і ми вже в другий рік поспіль просимо в них путівки. Все інше домовляюся я. Сьогодні завершується таборування для цих дітей. Вночі вони поїдуть на Донеччину. За тих два тижні, що я тут була, найбільше запам'ятався аквапарк, як екскурсія по вечірньому Тернополі. Шоколадна майстерня мені теж дуже сподобалась. Коли ми грали в різні ігри, коли ми знайомилися. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.